Протягом Plarium Charity Run ми набігали 860 тисяч гривень для центру Superhumans. До Дня захисників та захисниць України ми об'єдналися з центром Superhumans. Щоб допомогти героям повернути їхні суперможливості, ми організували забіг для співробітників, де кожен кілометр дорівнював $5. На протези для захисників та захисниць. Для суперлюдей. Для центру Superhumans. Це мій перший Plarium Run. Це для того, щоб долучитися до збору. Конвертувати кілометри в донати вже стало моєю традицією. Заради Superhumans готовий пробігти як 50, так і 100 кілометрів. 290 співробітників разом пробігли понад 3578 кілометрів, які ми конвертували у 860 тисяч гривень. Маленькі кроки – великі справи.